Хвилиною мовчання в пам'ять всіх загиблих під час війни розпочалося перше з початку військового вторгнення Росії в Україну позачергове засідання виконавчого комітету Чернігівської міської ради 18 квітня. Я хочу перше подякувати зараз і висловити слова вдячності і солідарності з усіма солдатами, офіцерами Збройних сил України і з усіма українцями, які сьогодні чинять спротив військовому злочину Росії, російській терористичній армії на території України. Завдяки їхньому подвигу вони сьогодні страждають, беруть на себе головний удар і головні випробування, і ми маємо можливість сьогодні дихати і проводити цей виконком. Низку важливих для містян рішень прийняли на цьому засіданні виконкому. Зокрема, 30 мільйонів гривень буде виділено на ремонт пошкодженого під час обстрілів житла чернігівців. Мова йде перш за все про багатоповерхівки. На сьогодні це є нагальне питання, по якому, враховуючи матеріальний стан сьогодні людей і незважаючи на те, що це будинки приватні, багатоквартирні, і покрівля це є приватна, і внутрішньобудинкові мережі це є приватна власність, спільна. Для того, щоб запустити тепло в опалювальний період, вірогідне тепло, це потребує тих сьогодні капіталовкладень і тої роботи, яку сьогодні навряд чи можна очікувати по спроможності і по організаційним здібностям від людей. Ми виділяємо зараз 30 мільйонів гривень коштів. Це мізерні кошти для такого обсягу робіт. Час покаже, але ми реально більше не можемо сьогодні по нашій спроможності її виділити. Ми розуміємо, що найважливіше питання є питання ремонтів приватного житла. Це квартир, це приватного сектора. Але на сьогоднішній день цей напрямок бере на себе держава, яка буде здійснювати цей напрямок через військову адміністрацію. Виконком скасував заборону на продаж алкоголю у Чернігові. До 1 травня у місті триватиме випробувальний термін. Міський голова звернув увагу на те, що алкогольні напої заборонено продавати неповнолітнім людям у формі – військовим, співробітникам поліції, ДСНС, ТРО, які перебувають при виконанні обов'язків. Якщо заборонні заходи, йде зростання отруєнь невідомими речовинами, з невідомими наслідками, нічого доброго з цього ми не отримаємо. Якщо ми йдемо за європейським, так сказати, обираємо європейський напрямок, це напрямок не заборон, а напрямок відповідальної поведінки і людей, і більш якісної роботи поліції. На засіданні виконкому також затвердили 9 тимчасових автобусних маршрутів, які незабаром почнуть курсувати містом. У нас залишилось до війни, ми випускали близько 180 автобусів. Тобто ми можемо забезпечити на сьогоднішній день, відповідно до моніторингу, 9 маршрутів. Міський голова підписав розпорядження про проведення у Чернігові тижня благоустрою з 26 по 30 квітня. Як чернігівці платитимуть комунальні послуги за березень і квітень, як місто підтримало бізнес – дивіться у наших наступних програмах.